Доброго ранку, дякую, що прокидаєтесь разом із нами. У прямому ефірі на телеканалі АТР, ранкова програма «Саба». Мене звати Інна Завоюра. Триває інформаційний ранок для того, щоб ви знали більше. А в моїй студії гость Володимир Кушніренко, міжнародний експерт. І будемо розпочинати із такого. Теракт у Нью-Йорку. Напередодні на вокзалі у Нью-Йорку стався вибух. За даними засобів масової інформації, вибуховий пристрій привели в дію в підземному переході до терміналу вокзалу. Місцеве телебачення повідомляло про виявлення можливого другого навіть пристрою. У результаті теракту постраждали 4 людини. Вибух у Нью-Йорку планував влаштувати чоловік із прив'язаною до тіла вибухівкою. Отже, пане Володимире, така ситуація нині у Нью-Йорку. Досі тривають слідчі дії, мається на увазі експертизи тощо. Як ви можете все це прокоментувати? Адже вже не перший теракт, і не лише в Сполучених Штатах, і якось останнім часом дуже активно спостерігаємо вибухи, ну і зокрема в Україні теж. Ну, дивіться, давайте візьмемо цей випадок. Людина молодого віку, вихідець з Бангладеш, колишній таксист, який позбавлений був ліцензії, зробив, як американці висловилися, низькотехнологічний вибуховий пристрій, дуже простий в домашніх умовах, прикріпив цим ізолентою чи скотчем, вийшов на людне місце, підірвав, постраждав в основному він. У нього там рука і живіт, він зараз знаходиться. Ще постраждали декілька людей, там є легка контузія у деяких, і там, здається, 3 людей так, більш серйозно постраждали. Що ми маємо на даний момент? Людина внаслідок серйозних там процесів, економічних проблем, ті ж самі Америці, цей ринок дуже складний, таксистів, розумієте, там конкуренція велика, втратив певне своє майбутнє. Він говорить, що він дуже захоплений ідеями Ісламської держави, але вона звучить по всіх цих. Цікаво, де він про неї слухав, так що він з таксистом працював з Бангладешу. Це трішечки інше. Потім момент дуже цікавий, що американці не знайшли поки на даний момент зв'язків з будь-якою терористичною організацією цієї людини. Тобто ми маємо випадок, також незрозумілий, це якраз дуже пов'язане з першою нашою темою з приводу теракту по польському автобусу. Що сталося насправді? Чи це людина, яка втратила сенс життя і, втративши свою цінність, намагалася піднятися таким актом і в своїх глазах, і в глазах там, не знаю, оточуючих, щось доказати суспільству, там, що я там підтримую ІГІЛ і тому подібне. Чи це була якась запланована дія, тобто людину в такій ситуації спонукали до подібного там акту? Чи це, як там люблять у нас говорити, провокація? Ну, поки що невизначеної природи, тобто хто там щось провокував. Тобто серйозно зараз що говорити про це? Ми можемо просто сказати, да, існує зараз така напруга. Але ж іноді ворона сіла, кокос упав. І зв'язку між тим, що ворона сіла, кокос упав, немає ніякого. В даному випадку, мені здається, це все от якраз ознака, як розкручується якась навіть незначна подія, і потім вона набертає таких обертів. Поки ми не знаємо до кінця, але ж поки не відбулося там первинний якийсь рівень розслідування, щоб зрозуміло, чи є зв'язки, чи немає зв'язків. Тому що з точки зору суспільної небезпеки, дія там померлих немає, навіть сам винний у скоєнні цього злочину, він не постраждав. Постраждав, але ж не смертельно, не смертельно мається на увазі, що не смертельно, летального випадків немає. Але з точки зору певної тенденції це небезпечно, тому що є питання залякування. Наскільки ця тенденція, яка існує в суспільстві, пов'язана з цим фактом, це вже питання, про яке можна поговорити. От це да. Наскільки навіть незначні такі речі, пов'язані з небезпекою, можуть підсилювати тенденцію загального там страху, там невизначеності у населення, яка може з часом, і що діють терористи. Тобто яка задача терористів взагалі? Не залякування. Залякування як інструмент для того, щоб вплинути на decision-мейкерів для прийняття того чи іншого рішення. Тобто це найголовніше, не просто залякування. Залякування безцільне, воно в даному випадку не прослідковується в певних там виступах не знаю, офіційних чи неофіційних чи експертів. Ми маємо для того, щоб було прийнято рішення, як не дати тому ж самому
продовжити Трампу ці, наприклад, да, Тобто продовжувати. можна сказати, що ось такі подібні теракти, ну можливо не подібні, там більш масштабні, вони були спричинені якимись офіційними заявами від Дональда Трампа, президента Ну, ми не знаємо на даний момент це. Тобто по цьому факту. По іншим, там те, що відбулося вже в секторі Газа, і те, що відбувається в Ізраїлі, чи там спалення там американських прапорів, це традиційно вже існує. То можна, що це є певна реакція. Але ж і ситуація до кінця не зрозуміла. Давайте будемо відверті. Дональд Трамп заявив, але ж позиція Госдепартаменту завжди була інша. Зараз великий тиск іде, перш за все, європейських, я кажу там не арабських, а саме європейських країн, те, що це порушення, такі заяви, це порушення норм міжнародного права. Що це порушення мирного процесу і тому подібне. Тобто і там виникає серйозний конфлікт між Європейським Союзом, перш за все, і Сполученими Штатами Америки. Причому з самих Сполучених Штатів Америки така позиція не поділяється усіма. Ізраїльські експерти, навіть я чув таке, що говорять про те, що поки ще немає чіткого розуміння, про яку частину він мав на увазі. Про західний, східний. Так, хоча говориться про єдиний неподільний, тому подібне. Дуже багато знову інтерпретацій. Поки Трамп щось сказав, і йде хвиля певної інтерпретації того, що він сказав, що він мав на увазі. Тому що ця ситуація не виникла зараз, вона вже десь влітку вже проявлялася, вже піднімалися питання, потім були заяви того ж самого Аббаса, керівника автономії палестинської, що давайте спільна буде столиця. Тобто вже йдуть певні перемовини. Що це дасть, я не знаю. Ну, зрештою, які результати будуть, чи буде спільна, чи Ізраїль все ж таки просуне свою позицію. Пане Володимире, а тим часом представники ізраїльської парламентської делегації закликали вже міністра закордонних справ України Павла Клімкіна визнати Єрусалим столицею Ізраїлю і перенести туди посольство. Ну, натомість в МЗС України наголошують, що необхідно запобігти насильству в Єрусалимі попри рішення Сполучених Штатів Америки. Тобто ми такі більш обережні зараз виходимо. Там більше розгорнуто. Там ще так, от я знаю, що ви читали повністю. Да, суть така, в принципі, що ми не розуміємо, що там у вас відбувається. І, чесно кажучи, один раз ми вже обіжлися. Так. З попереднім, коли Ізраїль дуже жорстко виступив проти позиції України. Ну і сказав, І через це зараз це дуже вітівате і обтікаюче. Риторика така. В даній ситуації, з іншого боку, а що сказати? В даному випадку, що сказати? Ми не Франція, ми не Німеччина з жорсткою позицією, тобто яка може відстоювати. Ми країна, яка намагається з усіма дружити. І тим більше з Ізраїлем, який для нас, як завжди, наші офіційні особи зазначають стратегічний партнер. І ми розуміємо, що ми, і з іншого боку, арабські країни, які дуже перспективні для нас і з точки економічної, і політичної і тому подібне. Звичайно, що зараз немає нашої позиції, тому що, по-перше, ми навіть не зрозуміли, що відреагувати. Попередня реакція призвела до проблем. Непродумано, мабуть. А зараз, але ж ми так говоримо, тому що ніхто позиція ніяк. Європейський Союз відстоює одну позицію, президент Сполучених Штатів Америки іншу позицію. На бок якого стати? Якщо ми інтегруємося в Європейський Союз, ми повинні ближче бути тоді до позиції Європейського Союзу, а не до американської позиції. Але ж тут виникає моменти, ця дилема, вона для нас поки що, непереборна. І ми будемо стояти на таких обтікаємих висловах. Пана Клімкіна вже тут закликали. Як ви думаєте, чи буде на це реакція у Павла Клімкіна щодо того, аби визнати Єрусалим столицею Ізраїлю? Може бути реакція, може не бути реакції. Якщо буде реакція, мені здається, це буде так, що ми ще раз наголошуємо, що важливо розуміння, мир, спокій і тому подібне. Тобто будуть знов такі апеляції до загальних принципів міжнародного права, до рішень, причому не зрозуміло, яких рішень Організації Об'єднаних Націй, резолюції, не зрозуміло яких, тому що є різні з цього приводу, які відбувають різні боки цієї проблеми. Будуть апелюватися до розуму, ще до чого. Принаймні, ми можемо, звичайно, говорити, що це таке, але з іншого боку, а що ми можемо в даній ситуації? Ми не можемо. Ми не та країна, яка може щось говорити. Пане Володимире, дякую вам за цю ефірну годину, за глибокий аналіз. А ви не перемикайтеся, будь ласка, адже ми повернемося вже до цієї студії за кілька хвилин.